Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все чесні очі благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий наш, Ти благослови поживу для учеників своїх, благослови і поживу цю для добра, якщо буде живати, а нашим тут усім присутнім. Пошли ноги і благі літа. Ногая літа, ногая літа, ногая літа.